Давайте поговоримо про ситуацію на фронті. В генеральному штабі говорять про те, що найскладніша в штабі ситуація, говорить про те, що саме на Покровському напрямку лишається. Видання Forbes пише про те, що сотні українських військових біля Покровська можуть потрапити в оточення, мовляв, ворог обійшов українські сили, що отримують лінію між селами Мемрик і річкою Вовча. У результаті відкрився відкритий виступ, що вдається на схід у російську лінію, який може перетворитися на пастку для сотень українських військових. І всередині цього виступу, зокрема, перебувають частини 59-ї мотопіхотної бригади, 68-ї єгерської бригади, 117-та бригада тероборони та 15-та бригада Нацгвардії. Михайло, як вважаєте, ну чи видається в принципі те, що наші збройні сили України можуть зупинити ось цей наступ на Покровське Російської Федерації? Чи все ж таки росіяни мають шанси дійти? Якщо так, то тоді в які темпи і оце оточення, так, про яке говорить Forbes? Тобто ви вважаєте, що це ймовірний сценарій того? Ну, публікації в західній пресі, вони рефлексивні. Тобто вони рефлексують на те, що відбувалося там два дні тому. І вони дають ще й трошки гіпертрофоване відображення того, що відбувалося два дні тому. Тобто, наприклад, якщо взяти, що відбувалося на минулому тижні наприкінці, то там взагалі всіх багато вкипіло вже все і в головах, і багато хто написав, що все, фронт завалився і так далі. У мене в одному з ефірів я сказав, треба просто зараз всім прийняти холодний душ, тому що, в принципі, ситуація є дуже-дуже складною, але вона є зрозумілою, в тому числі для нашого командування. І тому, якщо, звісно, сказати так, що управління, координація нема, командування самоусунулось, фронт посипався, так, можна тут навіть з глузду з'їхати. Але зараз, от на даний момент, можу сказати так, що ситуація змінилася. Якщо ми подивимося те, що було на минулому тижні і зараз. Тобто ще на минулому тижні можна було прогнозувати, що далі росіяни просто от на Покровськ, в цьому коридорі, який випирає зараз з лінії фронту, вони прямо йти на Покровськ не можуть, бо у них залишаються відкритими фланги. От ви назвали зараз 4 бригади, так це ж 4 бригади знаходяться у фланзі. А ці 4 бригади, по ідеї, можуть і вдарити. Якщо сили російські підуть далеко на Покровськ, на пару десятків кілометрів вийдуть на захід, то там створюється досить складна ситуація для самих росіян. Тому вони якраз з кінця минулого тижня розвернулися на південь. На півночі у них не вийшло. І вони зараз намагаються просунутися на південь. Це Селідово, це зараз основний фокус ударів росіян. Якраз вони хочуть прорвати фронт під Селідово, тим самим створити якраз умови для оточення оцих 4 бригад. Там зараз до оточення ще далеко. Там горловина цього так званого котла, який вже малюють, там близько 6 кілометрів. 6 кілометрів – це не мало. Тобто, якщо подивитися зараз на фронт, то таких ділянок, насправді, можна зайти кілька, де росіяни стоять в такому охопленні українських сил, і 6 кілометрів для українських сил залишається комунікації. Звісно, саме в цьому районі там дійсно є водні перешкоди, там є перекриті логістичні комунікації, і тут дійсно ситуація є складна, але вона не є зараз катастрофічною, якщо знову ж таки будуть виконані певні дії, які зараз, судячи по всьому, виконуються. Тобто, і, наприклад, на Слідово наступ зупинено. На Покровський напрямок, якщо говорити прямо, там Гродівка, Новогродівка, наступ зупинено. Зараз вони перемістилися, якщо ви помітили, на Курахівський напрямок, на Вугледарський напрямок, знову ж таки намагаючись бити якраз на південний захід або північний захід, якщо з півдня. І в тому числі йде, тобто кілька районів наступу на Вугледарському напрямку. Тобто, в принципі, росіяни зараз намагаються дійсно створити умови, коли їм не буде загрожувати оце угруповання, велике українське угруповання на півдні, на південному фланзі якраз цього коридору, який йде на Покровськ. Таким чином, я можу сказати так, що на даний момент російський оцей імпульс, який був потужний, і якраз останні два тижні, навіть більше, там три тижні, вони якраз рухалися дуже швидко на Покровському напрямку, в основному цей імпульс зупинений або приторможений, скажімо так, загальмований.
Побачимо, що буде далі. Тобто, очевидно, що для того, щоб росіянам підтримувати такі самі темп, треба підтягувати резерви. Бо вони, от той комплекс сил, який вони зараз зібрали, він, я не скажу, що видохся, але він не може давати той самий імпульс і темп, який був до цього. Тому в зв'язку з тим, що ми рухаємося в напрямку того, щоб, ну, зараз дуже багато йде вже навіть критики, що курська операція, вона нічого не дає, її треба закінчувати і так далі. От у мене запитання, а якщо би не було курської операції? Тобто зараз росіянам треба робити знову-таки вибір. Або все ж таки зупиняти курський наступ, а там він іде, незважаючи на те, що в інформаційному полі не вся інформація публікується, там наступ іде. І їм одночасно треба посилювати зусилля на Покровському напрямку. І я впевнений, що українське командування не те, що це розуміє, українське командування моделює цю ситуацію, що росіянам треба, в свою чергу, думати, де брати резерви. Я можу сказати так, що насправді у них резервів ну, таких ось там великих і немає, щоб вони могли там взяти там пару дивізій, кинути туди, потім пару дивізій кинути туди. Немає. Вони намагаються мінімальними силами отримати ситуацію і контроль на Курському напрямку. В основному в інформаційному просторі, взагалі прибравши цю тему і вкидаючи в український інформаційний, міжнародний інформаційний простір, тезу, що Курська операція провалилася, вона взагалі не була потрібна і так далі. Чим я абсолютно не згоден. А в цей момент, вип'ячуючи успіхи на Покровському напрямку, що там фронт сиплеться, що все вже вирішено, що вже там от буквально вчора публікацію якусь бачив, що українці вже готуються обороняти місто Дніпро, вже там все, а навесні там взагалі буде вже Дніпро прийдуть. Тобто такі ф'ючерсні вкиди, які демонструють, що в Україні все. Україна не може далі протидіяти у цьому наступу. Я, наприклад, з цією оцінкою не згоден, але знову ж таки, все залежить від конкретних рішень зараз командирів, як українських командирів, так і російських командирів. Тому що зрозуміло, що можемо говорити, оцінювати, планувати, прогнозувати, що завгодно, але це все вирішується кожної секунди кров'ю наших військових. От як вони зараз будуть діяти, так воно і буде. Як українські командири організують управління і координацію, так воно і буде. Як росіяни організують управління і перекидання резервів? Чи вони погодяться на тим, що українці зараз, наприклад, прорвуть фронт на Курській області і розширять суттєво зону контролю або підуть там в інші області? Чи вони все ж таки будуть намагатися рано чи пізно перекидати туди резерви? У них то ідея дуже проста. Вони хотіли би дійти до Покровська, розширити фронт і, в принципі, створити умови для перегрупування, там паузи на Донбасі, а в цей момент перекинути десь там у жовтні, перекинути резерви на Курську область. А от для нас навпаки,